Шановні колеги, шановні глядачі, я б хотів зараз звернутися до вас щодо судової справи, яка відбулась на минулому тижні щодо голови Фіскальної служби України Романа Насірова. Ви знаєте, що це судове рішення було прийнято під тиском суспільства, яке не вимагало справедливого рішення. І зрештою, за справою, за поданням антикорупційної прокуратури і НАБУ було прийнято рішення, за яким пан Насіров зараз залишається за гратами, а саме в СІЗО. Але справа в тому, що ця проблема є системною, тому що такі справи будуть продовжуватися. Нам в Україні потрібно конче створення нового інституту антикорупційного суду. Ряд народних депутатів, я, мій колега Сергій Лещенко, Світлана Заліщук, Оксана Сироїд та Ігор Соболь вже внесли в парламент проект закону про створення і про регламент роботи антикорупційного суду. Справа в тому, що зараз в Україні судам довіряє менше 7%. Стільки ж, скільки майже довіряють, наприклад, російським ЗМІ. Ми зараз намагаємось створити інституцію, яка буде користуватися більшою довірою. Цей інститут, антикорупційний суд, передбачений змінами до Конституції, передбачений законами України. І фактично він створений, але за тим законом, який зараз діє, немає регламенту роботи цього суду. Ми зараз намагаємось зробити так, щоб це було фінальне вже рішення щодо того, хто саме буде вирішувати справи по поданням НАБУ і антикорупційної прокуратури. Ми зараз намагаємось зробити дві речі. Перше, нам дуже необхідно забезпечити швидкий та якісний розгляд справ топ-корупціонерів саме в незалежній інституції. Друге, необхідність забезпечити політичну незалежність цього суду. Цей суд буде займатися корупційними справами, підслідними НАБУ, тобто хабарництво, розкрадання коштів, незаконне збагачення топ-посадовців. Пізніше запуском ДБР, тобто Державного бюро розслідувань, він буде займатися також цими справами. Політичну незалежність має забезпечити прискіплива процедура відбору суддів до цієї інституції. Антикорупційний суд має бути максимально автономним від системи суддів України, оновлення яких не відбулося на даний момент. Ми пропонуємо, щоб процедури добору антикорупційних суддів відбувалися таким чином, щоб було створено спеціальну конкурсну комісію, як було створено, наприклад, при відборі голови антикорупційного бюро та антикорупційної прокуратури, в який ведуть представники від президента України, від Верховної Ради, Міністерства юстиції України, а також серед делегатів мають бути експерти, рекомендовані міжнародними організаціями і партнерами, які мають досвід якраз технічної допомоги в судовій реформі, саме для того, щоб вони були політично не заангажовані у доборі антикорупційних суддів. Незалежність апеляційного антикорупційного суду, тобто інституції апеляції, має бути підтверджена тим, що ця антикорупційна апеляційна палата у Конституційному кримінальному суді Верховного суду має бути окремою, тобто автономною. Інституційна автономія антикорупційних судів, тобто Вищий антикорупційний суд та антикорупційна апеляційна палата, мають мати окремий адміністративний апарат, працівники його відбиратимуться через прозорі конкурси. Але сталося інше. Після того, як ми подивилися законопроект, Вища рада правосуддя прийняла рішення про те, що цей закон є антиконституційним. Я б хотів зараз дуже коротко пройтись по тих моментах, які вони нам закидають. Перше, вони кажуть про те, що за Конституцією такий суд може створений бути лише за поданням президента. Але насправді цей суд вже створений. Я ще раз хочу підкреслити, цей суд створений законом про судоустрій, який подав президент вже минулому році. Тобто цей суд існує. І ми, як народні депутати, скористалися своїм правом і в законодавчій ініціативі, щоб його регламентувати його роботу. На жаль, протягом 2 тижнів, тобто 15 днів після подання законопроекту, президент не скористався своєю можливістю і не подав у Верховну Раду свої зміни або альтернативний законопроект. Це його право, він цього не зробив, це не є провина Верховної Ради. Іншого законного способу, який би не порушував регламент появи в парламенті нового законопроекту про антикорупційний суд, просто немає. Наступне, що стосується будь-якої особливої процедури добору антикорупційних суддів, які нам зараз закидають. Справа в тому, що вони кажуть про те, що Вища рада правосуддя, про те, що судді не можуть обиратися представниками іноземних держав. Справа в тому, що Конституція України містить лише дві норми щодо процедури добору суддів. Це стаття 128 Конституції, говорить про те, що призначення на посаду судді здійснюється президентом України за поданням Вищої ради правосуддя в порядку, встановленому законом. Цим законом якраз і має стати проект закону України про антикорупційні суди, який ми зараз подали. Це є згідно Конституції, це не порушує ніяких законодавчих актів, то ми вважаємо, що цей закид є необґрунтованим. І наступне, що стосується законопроекту,
кажуть про те, що він суперечить Конституції, оскільки участь іноземців у доборі суддів порушує суверенітет держави. Справа в тому, що в конкурсній комісії роль іноземців у доборі антикорупційних суддів обмежується лише тим, що вони рекомендують третину складу комісії, рішення якої потім затверджуються два органи влади України та президент України. Я думаю, що таким чином ми можемо сказати про що, що навіть ті люди, які будуть запропоновані нашими партнерами міжнародними, вони не будуть впливати на повний склад цього суду або не будуть нести загрозу суверенітету суддівській владі або країні взагалі. І останній законопроект нібито суперечить Конституції, бо створює спеціальний щит, що прямо суд, що прямо заборонено Конституцією. Я наголошую, що ані Конституція України, ані роз'яснення Конституційного суду України не пояснюють, що таке спеціальний суд. Цим часто маніпулюють, оголошуючи неконституційними суди, будь-які суди, які виходять за рамки політичної еліти в судовій системі. Закон України про судоустрій та статус суддів уже передбачив створення Вищого антикорупційного суду як спеціалізованого суду. І ми подали законопроект, який його регламентує. І останнє. Завтра цей законопроект буде розглянутий регламентним комітетом Верховної Ради. На жаль, може статися ситуація, коли регламентний комітет вирішить, що подання цього законопроекту було зроблено всупереч регламенту і порушив якийсь закон, будь-який закон. Ми побоюємося, що це рішення комітету може призвести до того, що вони повернуть його до опрацювання авторів, тобто взагалі не винесуть в залі. Я сьогодні розмовляв з головою регламентного комітету паном Пинзеником, нашим колегою. Наскільки розумію, в нього є бачення, що такого не буде. Тобто законопроект пройде цей комітет, яке б не було рішення, буде передане в головний комітет. І лише після рішення головного комітету буде прийнято рішення про те, щоб передати його в зал, і зал вже вирішить цю справу. І останнє, що я хотів би сказати. Антикорупційний суд – це саме той суд, який поставить крапку у будь-яких інсинуаціях навколо того, що президент або прем'єр-міністр, або генеральний прокурор, або хтось інший впливає на суди в Україні. Ми сподіваємося, що це буде останньою ланкою незалежності НАБУ і антикорупційної прокуратури. Дякую.